частина добровольців фестивального комітету виявила солідарність з учасниками Годотону Princess Margaret Cancer Center. Минулої неділі десятка добровольців Українського фестивального комітету вийшла на перехресті вулиці Blue Jane на підтримку Ходотону на користь Princess Margaret Cancer Center, який проводився під назвою Shoppers Drug Mart Weekend to End Women's Cancers. В дусі громадської підтримки до фестивальників привлучилися також танцюристи танцювального ансамблю «Барвінку». У Ходотоні прийняло участь около 3500 зацікавлених ходотонців. Користуючись нагоди, наші фестивальники розгорнули велику афішу, яка інформувала всіх про український фестиваль у торонтонському Bloor West Village.